Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Кожного разу, коли я буваю в Ізраїлі, я відвідую гору Герцля. Символічний пантеон, який став притулком, останнім притулком для багатьох відомих діячів держави Ізраїль. І для тих, хто віддав своє життя, коли захищав державу Ізраїль. Однак серед тих, хто похований на горі Герцля, є і сам Герцль, засновник сіоністської ідеї, і Жаботинський, один з найвідоміших теоретиків і практиків сіонізму. Ці люди не побачили незалежного Ізраїлю. Вони не померли в незалежному Ізраїлі. Вони взагалі померли в інших країнах. Однак вдячний Ізраїль вирішив поховати на горі Герцля тих людей, які реально боролися за його майбутнє виникнення, за його незалежність. Боролися тоді, коли сама ідея появи єврейської держави на Близькому Сході була утопічною. Для мене є певний символізм в цих відвідинах ще й тому, що гора Герцля знаходиться неподалік від меморіалу Яд Вашем. Меморіалу, який присвячений катастрофі єврейського народу під час Другої світової війни. Буквально кілька хвилин прогулянки, або кілька зупинок трамваю, і мешканець Єрусалиму, або турист, який відвідує це місто, може переміститися від меморіалу, який нагадує про катастрофу, до символічного цвинтаря, який нагадує про звитягу, про перемогу, про тих, хто вирішив відповісти на катастрофу самою ідеєю створення незалежної національної держави. І, звичайно, це зовсім не єдиний приклад національного пантеону. Я міг би нагадати ще про деякі, найбільш відомі в історії людства. Та ба більше, зараз у Франції кожне перепоховання у пантеоні створює справжню суспільну дискусію. Хто там може бути похований, кого там не може бути, хто поруч з ким. Здавалося б, мова йде про минуле. Але це минуле – національна спадщина французького народу. І от тут виникає досить просте питання. А чому ми тут, в Україні, не намагаємося віддати шану тим, хто боровся за національну, за державну незалежність? Хто був прихильником незалежної України навіть тоді, коли ця незалежність здавалася ненауковою фантастикою? Звичайно, це дуже різні люди. До них можуть бути різні політичні претензії. Так взагалі буває з історією, в якій просто не існує ідеальних персонажів. Але чому Степан Бандера, навколо перейменування вулиць, якого йдуть такі серйозні дискусії, залишається бути похованим у Німеччині, а не в Україні? Чому перший голова уряду Української Народної Республіки Володимир Винниченко та керівник території Української Народної Республіки Симон Петлюра залишаються похованими у Франції? Можна сперечатися навколо монументів. Можна сперечатися навколо назв вулиць. Можна сперечатися навколо сторінок біографії. Але люди, які виступали за державність країни, яку нам, по суті своїй, залишили, мають право бути похованими у рідній землі. Отже, поверніть Степана Бандеру додому. І, звісно, не тільки Бандер.
Я хотів би бачити похованими в українській землі і Симона Петлюру, і Володимира Винниченка, і героїв боротьби за українську незалежність як після Першої світової війни, так і під час Другої світової війни. Я мрію, що колись ми зможемо навіть повернути до рідних земель тих, хто змушений був переїхати до Росії, до Москви, хто похований там. Тому що це наше національне надбання. І те, що імперія примушувала людей знаходитися поза українськими землями, це ще не означає, що вони мають залишатися на чужині. Це прекрасно розуміли люди, які виконали заповіт Тараса Шевченка і поховали поета на горі у Каневі. І це стало, я б сказала, першим місцем до створення національного пантеону, до реального створення пантеону, який є дуже важливим для українського народу. Звичайно, я прекрасно усвідомлюю, що зараз, в час економічної скрути, в час соціальних поневірянь, пропонувати якийсь проєкт пантеону, де поруч могли б знаходитися Винниченко, Грушевський, Петлюра, Бандера, Мельник, інші діячі українського національно-визвольного руху, було б досить наївним. Однак організувати перепоховання цих видатних діячів української цивілізації ми можемо. І це стало б справжнім подарунком Україні до 30-річчя її незалежності. І це стало б свідоцтвом того, що ми серйозно ставимося до своєї держави і не думаємо, що вона може кудись зникнути. Так що давайте подумаємо про це. Давайте звернемося до влади з вимогою про це. Ось що я хотів сказати сьогодні. А ви, дорогі друзі, залишайтеся на цьому каналі, коментуйте, підтримуйте. Хай щастить!